Вітаю всіх в ефірі «Консультація онлайн» і я Марія Бордяк. Тема нашого ефіру – вступна кампанія 2020 у Галицький коледж. Сьогодні в мене в гостях Світлана Добровольська, завідувач відділення економіки та туризму, та Ірина Гелецька, заступник директора з наукової та навчально-виробничої роботи. Вітаю вас! Вітаю! Рада вас бачити в студії у себе в гостях. Сьогодні поговоримо про вступ до Галицького коледжу, тому що з цією ситуацією час відтермінувався, і вступ відбудеться пізніше. Зараз ми все розкажете і познайомите з новинками вашого коледжу. Звичайно. Розкажіть про ваш заклад, який ви представляєте, його значення для ринку освітніх послуг та ринку праці у Тернополі. Давайте я, мабуть, розпочну. Заклад, який ми представляємо, це сучасний, інноваційний, креативний заклад, який вже більше 20 років успішно функціонує на ринку освітніх послуг не тільки Тернополя, Тернопільщини, але за їхніми межами. Заклад створений, заснований в 1997 році. Засновником закладу є територіальна громада нашого міста, тобто Тернопільська міська рада свого часу прийняла таке рішення. Ми перебуваємо в комунальній власності міста і, скажімо, за рахунок коштів міста ми фінансуємося, виплачуємо стипендіальне забезпечення студентам тощо. Заклад має певну свою специфіку. Заклад забезпечує таку, я би сказала, ступеневу підготовку фахівців, тому що фактично в закладі можна розпочати навчання з 10 років, вступивши до гімназії нашого закладу, так. І закінчити заклад вже за першим рівнем вищої освіти, за бакалаврським, отримати ступінь бакалавра. Тобто десь приблизно років 10 можна перебувати в нашому закладі і, скажімо, перебувати як ніби у себе вдома. Так, тобто, так, звичайно. Вже ти звикаєш, ти знайомишся, ти вже ніби не хочеш цього закладу йти. Тобто ви надаєте повну освіту. І ще би я хотіла доповнити, що в контексті того, наскільки ми, ну, скажімо, бачимо себе на ринку освітніх послуг і ринку праці Тернопільщини. Насправді палітра спеціальностей, за якими здійснюється підготовка фахівців в нашому закладі, вона надзвичайно широка. І, скажімо, з цими спеціальностями, звичайно, більш детально можна знайомитися на сайті нашого закладу з умовами вступу, з якимись особливостями самої спеціальності, які дисципліни вивчаються, де по завершенню закладу особа доступна на сайті. Так, може продовжувати навчання, але я хотіла би сказати, що заклад постійно тримає, скажімо так, руку на пульсі, оскільки в залежності від вимог часу, від потреб часу, постійно ліцензує якісь нові спеціальності. Зокрема, тільки в цьому році ми з'явилася нова професія. Так, проліцензувала 4 нових спеціальності за рівнем фахового молодшого бакалавра. Тобто це спеціальності, на які можна вступати на основі 9 класу, на базі середньої загальної освіти. Це спеціальності автомобільне господарство, спеціальність інженерія інтернету речей, це спеціальність геодезія та землеустрій. І така зовсім нова, ми її буквально декілька місяців тому проліцензували, філологія, германські мови та літератури. Англо-український перекладом. Звичайно, так. Тобто ми бачимо те, чого вимагає, скажімо, час, та й намагаємося ліцензувати. Крім того, звичайно, і проліцензували нову освітню програму за бакалаврським рівнем, спеціальності журналістика, освітня програма видавнича справа для вас. Та медіакомунікації. Ну, якщо коротко, так, про наш заклад, звичайно. Ну, я думаю, що про свій заклад можна говорити годинами. Так. У нас багато питань, які потрібно розглянути. І хочеться, от, що виникає якийсь дисонанс. Ви позиціонуєте себе як коледж, але випускаєте бакалаврів. Бакалаврі, як так? Як ви дійшли до цього рівня? І чи можливо це, у будучи коледжем, випускати спеціалістів якби повної освіти? Вся справа в тому, що, скажімо, таке рішення було прийнято колективом закладу, виходячи з тих законодавчих підстав, які сформовані на сьогоднішній день у нас в Україні. Значить, питаннями вищої освіти опікується на закон України про вищу освіту. І в типах закладів, які можуть надавати вищу освіту, крім університетів, академій, інститутів, є і коледжі. Тобто коледжам так само надається право, якщо вони можуть виконати ліцензійні умови щодо кадрового потенціалу, матеріально-технічного забезпечення, інформаційного забезпечення, методичного, здійснювати підготовку за першим бакалаврським рівнем. Ну, і оскільки заклад наш має вже свої такі давні традиції і щодо формування якихось людських ресурсів, тому що дуже багато, насправді, уваги приділяється саме цьому. Я, ну, можливо, когось здивую, що в коледжі працює
22 викладачів, 22 особи з науковими ступенями. З них двоє – це найвищого ступеня доктора наук. Тобто, і вони працюють у нас на постійній основі. Тобто, звичайно, маючи таке кадрове забезпечення, маючи таку досить потужну матеріальну базу, ми не могли не розвивати наш заклад. І тому за тими спеціальностями, які в нас на сьогоднішній день є насправді вже, ну так, найбільш укомплектовані, скажімо, відповідають тим вимогам законодавства, ми в 2017 році прийняли рішення про ліцензування бакалаврських освітніх програм. Першою була з них це програма «Право», далі готельно-ресторанна справа. І в 2019 році насправді це вже була журналістика. Тобто ми абсолютно нічого не порушуємо. Тобто, ну, насправді я розумію, що, можливо, десь для пересічного громадянина це якось не вкладається. Так, коледж і бакалаврат. Але насправді я вам хочу сказати, що ну, хто бажає отримати досить серйозну підготовку, то, я думаю, він не буде зважати на те, чи йому в коледжі цю підготовку отримати, чи в університеті. Тому що минулого року випускники освітньої бакалаврської програми «Право», вони насправді вступили запросто на магістратуру до Київського національного університету імені Шевченка. Тобто при вступі заклад не дивиться. Так, дивляться на результати, на твої знання. Дивляться на твої знання. А тим паче, ви з вас такі викладачі? Так, з таким ступенем науковим. Тому ми, скажімо так, вирішили ризикнути, такі досить амбітні собі цілі поставили, ну і поки що нам це вдається. Тому цілком все нормально. Тримайте свій на коледж на рівні. Так. І я би хотіла задати вам питання, Світлана. У ваших рекламках ви зазначаєте про те, що гарантуєте бюджетні місця для тернополян. Що ви маєте на увазі? Тобто ми всі хочемо вчитися на державному. Чи забезпечуєте ви саме? Ну, звичайно. В нашому навчальному закладі є як контрактна форма навчання, так і державна бюджетна форма навчання. От оскільки ми заклад, який фінансується з міського бюджету, тобто нам... Як може Ірина Олександрівна доповнить? Я трошки доповню. Справа в тому, що заклад перебуває в комунальній формі власності. Так, ну тобто це за аналогом з державною. Ми говоримо про те, що на місцевому рівні. Тобто все фінансування закладу відбувається відповідно з місцевих коштів. Але вже декілька років умовами прийому до вищих навчальних закладів введено таке поняття як квота 3. Тобто це своєрідна пільгова категорія для окремих категорій вступників. Вона надається виключно тільки комунальним закладам. Таких закладів в Україні небагато, але вони насправді є. Це заклади, які фінансуються або з міського бюджету, або з обласного бюджету. Тобто ця квота надає право в межах регіонального замовлення виділити 50% місць для вступників, які закінчили навчальний заклад на території тієї територіальної громади, за рахунок коштів якої фінансується заклад. До прикладу, якщо на певну спеціальність виділяється 15 регіональних місць, то заклад половину з них, 7, віддає виключно для тернополян. Тобто конкурс буде тільки виключно між самими тернополянами, між вступниками, які закінчили школи міста Тернополя. Тобто ми говоримо про те, що якраз бюджетні місця для жителів територіальної громади Тернополя. Тобто якщо оцих 7 місць можуть зайняти тільки вони. На жаль, навіть якщо хтось подасть документи з вищим балом, ніж тернополянин, він мусить поступитися своїм місцем, саме тернополянину, тому що ми заклад комунальної форми власності, і така в нас є специфіка виключно для тих вступників, які... Для містян. Так, для містян. Це ми говоримо, маємо на увазі саме це. Я би хотіла, звичайно, і можуть продовжувати вибирати і в контрактну форму навчання, якщо абітурієнт має можливість, має фінансову можливість. Так, також можливість є на контрактну форму. Звичайно, тому що освіта нам потрібна, без неї ми не можемо знайти собі роботу. І я би хотіла, щоб ви ще раз перечислили той список, який, як ви готуєте бакалаврів. І як вони знаходять роботу, як працевлаштовуються, чи ви знаєте такі приклади? Ну, напевно, розпочну я, чи можливо. Значить, у нас є спеціальність. У 2017 році ми проліцензували за освітнім ступенем таку спеціальність, як готельно-ресторанна справа. Дуже популярна. Так, ви знаєте, вже багато що... років він популярний. Дуже популярна, і ви знаєте, що скільки туризм один з пріоритетних напрямків в нашій області, в місті, і це передбачено в різноманітних програмах розвитку. От, і сфера гостинності – це одна з таких найважливіших. І тому ми зрозуміли, що люди
люди будуть подорожувати, потреба завжди буде. Кожна людина хоче відновити свої фізичні і духовні сили, а цьому будуть сприяти туристична інфраструктура, в яку ходять, звичайно, і готелі, заклади харчування, заклади розміщення. У нас вже не один рік здійснюється підготовка. У нас вже, як можна сказати, ступенева система підготовки, тому що від рівня училища, кухаря, бармена, офіціанта, далі в коледжі в нас після 9 класу приходять абітурієнти, які навчаються за освітньою професійною програмою готельно-ресторанна справа після 9 класу. І якщо випускник цієї спеціальності хоче отримати диплом бакалавра за освітнім ступенем, він залишається в нас за скороченим терміном 2 роки і отримує диплом бакалавра. Тому наші випускники практично майже усі хочуть нас залишитися. Для нас це дуже приємно. Так, вони залишаються в нас на 2 роки і отримують ступень бакалавра за готельно-ресторанною справою. Звичайно, хто випускники шкіл після 11 класу, також мають можливість до нас приходити на навчання за цією спеціальністю готельно-ресторанна справа. Ми вважаємо, що ця спеціальність завжди буде актуальною. Так, і ми часи моніторимо ринок праці, бачимо, навіть ви самі гуляєте по місті Тернополь. Так. Бачите, як відкриваються нові заклади, готелі, як розвиваються заклади харчування. Завжди є попит на цих фахівців. Так. І, звичайно, в наших випускників амбітні цілі. Хтось хоче працювати кухарем, хтось барменом, хтось хоче завершитися лише на рівні адміністратора, а хтось хоче вже бути менеджером, там, керівником, управляючим готелем і чи рестораном, і так далі. Тому оця наша ступенева система дає можливість реалізувати всі амбітні цілі наших випускників. А чи є у вас навчання практика, де ви ходите, різні заклади і тестуєте, так, пробуєте? Звичайно. Практика – це невід'ємна складова навчального процесу. Вона відрізняється. Так, є різні види практики – від навчальної, виробничої, професійно орієнтованої і так далі. Але ми вже не перший рік співпрацюємо з закладами нашими тернопільськими. Ми співпрацюємо з нашими готелями, з закладами харчування. І де студенти мають можливість отримувати практичні навички. Нам це дуже приємно, бо іноді не ми шукаємо базу практики, а база практики таки шукає наших випускників, наших студентів. Так, вони активно вже розпочинаємо таку співпрацю на там, другому курсі і так далі, тому що заклади вже знають наших випускників, ми маємо вже певний якийсь авторитет, напевно, що в місті Тернополі області, тому активно співпрацюємо в тому плані. У нас зараз є трошечки амбітні цілі, ми хочемо розширити географію баз практики, от ми хочемо трошки виходити на закордонний рівень, для нас це є важливо, тому що до нас вже зверталися, ми вже маємо заключення угоди із певними курортами Болгарії, з Польщею також. Здорово. Так, звичайно, вони знайшли нас. Знову ж таки, це нам приємно, десь про нас бачать, чують. Ми активно популяризуємося і в мережах інтернет про себе пишемо, і наші випускники вже знають. От тому ми от працюємо над таким ще розширенням, скажімо, географії і не в межах України, а й за кордоном. Це чудово, що зараз якби учні хочуть ставати вже студентами після 9 класу. Mm-hmm. І є попит на це, і у вас є можливості, аби дати їм цю належну освіту. Але ж які екзамени слід здавати абітурієнтам для вступу на бакалаврські програми? І які строки вступної кампанії, mm-hmm. і як вона посунулася в часі в зв'язку з пандемією? Ну, я, певно, почну з того, що вступ на бакалаврські програми в нас може відбуватися, як і в будь-якому закладі вищої освіти, на базі 11 класу, тобто випускники загальноосвітніх шкіл, і випускники можуть до нас вступати, які закінчили вже коледжі, тобто ті самі, скажімо, які вступали на базі 9. Значить, я на цьому наголошую в зв'язку з тим, що тут трошки має місце різна особливості, певні є вступної кампанії в контексті здачі екзаменів. Так. Ну, в класично, звичайно, якщо це на базі 11 класу, то аналогічно це сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, як до будь-якого закладу вищої освіти. Значить, ці сертифікати визначені правилами прийому і для усіх трьох спеціальностей наших бакалаврських, тобто для спеціальності права, для спеціальності готельно-ресторанна справа, для спеціальності журналістика, обов'язковим є подача сертифікату з української мови літератури. Другий сертифікат –
для вступників на спеціальність право і журналістика – це історія України, сертифікат з історії України. Для вступників на готельно-ресторанну справу – сертифікат з іноземної мови. Ну, ми розуміємо, тут специфіка, так, тут обов'язково. Тут потрібно, так, тим паче в закладі в нас зразу дві іноземних мови обов'язково не вивчають, а третю вже за бажанням, за потребою. Звичайно, ми вивчаємо їхні кістки попит і вводимо вже відповідно чи польську, чи французьку, чи іншу мову, яка їм необхідна. І третій сертифікат – це на вибір один із двох. Якщо це право і журналістика – це або іноземна мова, або математика. Якщо це готельно-ресторанна справа, то це географія або математика. Тобто абітурієнт має подати три сертифікати. Два обов'язкових, оскільки вони так визначені умовами прийому міністерськими. І вже третій на вибір, з якого він краще, скажімо, здав те своє незалежне оцінювання, де в нього кращі знання. Краще отримати результати. Але я би хотіла тільки ще сказати один такий нюанс. Він вже десь, скажімо, Міністерство освіти розглядає вже не перший рік, ну, скажімо, такі критерії відбору на місця, які фінансуються або державою, або територіальною громадою, в залежності від того, якого підпорядкування цей заклад. Значить, сукупний конкурсний бал, який формується із оцінок оцих сертифікатів і середнього балу документу про загальну середню освіту, тобто середній бал атестату, він має становити не менше 125 для того, щоб претендувати на участь в конкурсі на місця державного замовлення. Дещо більш такі жорсткіші вимоги, я би казала, для вступників спеціальності права. Вони не тільки в нас, вони взагалі по всій Україні мають місце. Для того, щоб претендувати на державне місце чи місце регіонального замовлення, сукупний бал по трьох сертифікатах і по балу атестату має становити не менше 140 балів. Тобто ми нікого не відлякуємо абсолютно, так, але ми просто готуємо для того, тим паче зараз тільки починається в нас сесія, основна сесія ЗНО, аби ще наші учні шкіл ще десь кем так налаштувалися, якщо вони дійсно хочуть претендувати на місця державного замовлення, то щоб так акумулювалися, щоб гарно написали ЗНО і в кінцевому рахунку отримали успіх. Звичайно, ми їм бажаємо успіху. Та якихось критеріях бала. Стосовно сертифікатів на бакалаврські програми. Ну, якщо щодо строків на щодо вступу, звичайно, що вони змістилися десь в межах місяця. Якщо минулому році ми розпочинали це в липні, оцю всю вступну кампанію, то в цьому році вона змістилася рівно на місяць в часі. Тільки з 1 серпня, відповідно до останніх змін до умов прийому, вступники зможуть реєструвати самостійно свої електронні кабінети, тому що вступники на базі 11 класу, вони подають документи в режимі онлайн. Вони не приходять до закладу, вони подають документи в режимі онлайн, вони створюють кабінет. Ви їх тоді відстежуєте? Так, вони обирають собі спеціальності. Так. На місця державного замовлення вони можуть подавати одночасно до 5 заяв. Тобто вони можуть подати і в якийсь університет. І на журналістику, і на три. Можуть до нас на три, і ще паралельно ще в якийсь вуз собі подати заяву. Це прекрасно, бо раніше так, коли я вступала, то обмежувалося. Зараз таке обмеження 5 заявами має місце тільки, якщо ви вступаєте на місця державного замовлення. Якщо ви подаєте на контракт, контрактні місця, будь ласка, ви можете і 10, і 15, і 20. Законодавець не обмежує, ну, можете, але, звичайно, ви мусите розуміти, що навчатися ви будете на одні. Тобто, то ви собі обираєте, як ви куди ви вже вступите. Тобто, з 1 липня, повертаємося до строків, створюються ці електронні кабінети. Вступником з 1 серпня, так. Ви просто вже звикли, що це так має бути, але в зв'язку з ситуацією... Ми звикли в серпні відпочивати, в цьому році нам треба в серпні працювати. Так. Створюється електронний кабінет. До речі, якщо вступник не може самостійно вдома, якщо в нього виникає якісь проблеми, в закладі в нашому створюються умови для того, аби допомогти вступнику створити цей електронний кабінет. Тобто, якщо є якась проблема, він приходить в заклад, в приймальну комісію, і там вже безпосередньо ми допомагаємо створити цей електронний кабінет. Ну, заповняє, відповідно, там покроково. Я бачу, що вас можна і ознайомитися. Тобто, є такі рекламки, які допомагають взагалі, які у вас є перечислені спеціальності. Тобто, і саме що потрібно. Тобто, ви багато маєте таких інформаційних
листі. Так. І окрім того, у нас сторінка Галицького коледжу є. Так, звичайно, ви мають можливість абітурієнти зайти на сторінку. Є рубрика, розділ абітурієнту, приймальна комісія, так, де все дуже доступно у вигляді схем, розписано, коли, які терміни, угу, які вступні іспити чи сертифікати. То, будь ласка, абітурієнти, ми запрошуємо на сторінку Галицького коледжу, де все зроблено для вас, щоб вам було легше порозумітися і задати навіть запитання, якщо є якісь для досвіду. Наша звичайно приймальна комісія працює зараз в режимі онлайн. До речі, завтра ми проводимо дні відкритих дверей в такому онлайн-форматі. Перший раз для нас таке, ну, але, на жаль, обставини, в які попали ми в цьому році, вимагають для нас. Саме такого тому режиму. Тому хто буде мати можливість? Тому 12-го. Є познайомити. 12-го, 12-го червня, 13.00 на платформі Zoom. На платформі Zoom буде відбуватися. Заходьте на наші сторінки. Так. Ми є в Фейсбуці, ми є і з сайту нашого Галицького коледжу. То, будь ласка, там можна отримати інформацію. Зараз молодь точно знає, чого вона хоче, тому вона обов'язково зайде, подивиться. Звичайно. І більше вони орієнтуються. Для них це вже не проблема. Для них це не проблема, це точно. Які перспективи розвитку Галицького коледжу ви бачите? От ви вже багато чого досягнули, ви вже 3 роки випускаєте бакалаврів. Що далі? Ну, я думаю, досконалості немає. І у вас багато зв'язків міжнародних, тобто багато викладачів наукового рівня, ступеня. Тобто, я вже навіть не знаю, куди ще рости. Ну, рости є куди. Насправді, я думаю, що не варто, як то кажуть, зупинятися і тут зразу... І заспокоюватися. Заспокоюватися, але я хочу сказати, не варто, я думаю, що повністю вам розказати всі наші заміри, аби вони збулися, так, знаєте. Але повірте, що бажаємо на місці вам, ми не будемо стояти. У нас досить амбітні цілі. Ми хочемо і далі розвиватися як заклад вищої освіти. Якого типу? Це поки що ми залишимо питання відкритим. Але в нас в перспективі ліцензування нових бакалаврських програм, тим паче, ми от хочемо забезпечувати, ви бачите, ступеневість підготовки. Є готельно-ресторанна справа на базі молодшого, ми її підняли до бакалавра. Є в нас право на базі молодшого, ми її до журналісти на базі молодшого, тобто і до бакалавра. Ми маємо такі амбіції стосовно усіх наших спеціальностей, як мінімум бакалавр, а далі, я думаю, що ми будемо думати і про щось... Наступне. Одну легеньку привідкрию, якщо дозволите. У нас є на рівні молодшого спеціаліста, ну вже фаховий молодший бакалавр. Ми цього року вперше набираємо за цією освітньою програмою геодезія та землеустрій. До речі, нова спеціальність, дуже актуальна. Ми до неї активно готувалися. От і тому ми чекаємо абітурієнтів за цією спеціальністю. Хто бачить себе землевпорядником, геодезистом, це дуже актуальна така і дуже відповідальна спеціальність. Професія, так. І вона високо оплачувана відповідно. І якщо говорити за перспективи, наші амбітні цілі, звичайно, ми би хотіли на майбутнє, ми над цим будемо працювати, підняти її до освітнього ступеня бакалавра, щоб наші вже випускники, отримавши диплом фахового молодшого бакалавра, залишалися знову ж таки в нас і отримали диплом бакалавра за цією спеціальністю. Тому така одна з таких амбітних цілей у нас є, про якою ми вже трошки хочемо з вами поділитися. Ми дуже раді. У нас залишається хвилинка до ефіру. Хотіла, щоб ви щось побажали студентам, які хочуть вступити до вашого коледжу. Ну, що можна побажати вступникам? Ну, оскільки це поки що ще учні, ми, звичайно, бажаємо їм успішно здати зовнішнє незалежне оцінювання, не хвилюватися, скажімо так, акумулювати всі свої сили для успішного проходження і не помилитися з вибором у їхньому житті. Ми запрошуємо їх до нас. Повірте, ми прикладемо всіх зусиль, аби вони жодної хвилини не пожалкували про зроблений ними вибір. Да. Ну, звичайно, я згідна з Іриною Олександрівною, що важливо для кожного абітурієнта зробити правильний вибір, обрати ту професію, яка буде їм по душі, тому що дуже не хотілося, щоб вони зробили помилку. Закладів дуже багато, щоб вони правильно обрали навчальний заклад для себе. Ну і до зустрічі в вересні місяці. Дай Бог, аби плани всі здійснювались, аби не відтермінувалося початок навчання, аби ситуація вже стабілізувалася і дійсно усі мрії студентів здійснювалися. Це була консультація онлайн. Ми говорили про вступну кампанію 2020 у Галицький коледж.